Про обійми рідних Микола з Рівного тільки мріє. Хлопець пішов воювати добровольцем. Батьки до останнього не знали, що їх син на фронті. Побудило мене прийти сюди те, що я по телевізору, от, мені не подобається, коли показують по телевізору жінок, які тримають в руках зброю і захищають Україну замість чоловіків, які бігають, ховаються і уникають того, що... Ну, це чоловіча робота. Я вважаю, що і Луганськ, і Донецьк – це є Україна. Її потрібно захищати. Що таке війна, Микола зрозумів, коли разом з побратимами потрапив під перший обстріл. Тоді відчув, наскільки важливо мати сучасне зброєння і засоби самозахисту. Якраз цього і бракує українській армії. Це одна з військових частин, що дислокується в Луганській області. Із 25 автомобілів у строю залишилося лише 3. Для частини волонтери з Хмельницької області полагодили УАЗа. Крім цього бортового УАЗа, ми зараз ремонтуємо ще 3 УАЗа. Одну Неву, наприклад, одного УАЗа зараз фермери з Нової Ушці передали. Тобто людина передала, а сам поїхав на заробітки. Тобто можете зрозуміти, як люди жертвують, тобто все тримається на народі. Ну, на народних якби, там, почуттях, на народній гідності і на народному патріотизму. Крім машини, подільські волонтери привезли їжу. От люди говорять, що Бог дає їжу, а в нас Бог, на даний час наш Бог – це волонтери. Не було б волонтерів. Не було б, не знаю, як би ми жили. А тут ми стараємося, звичайно, готувати, наскільки в мірі наших сил, готувати так, як вдома, щоб хлопці могли поїсти, хоча поки вони тут на базі, нормально поїсти. Бо там, самі розумієте, на передовій, воно навіть якщо є їжа, то вона не дуже в горло лізе. Приїжджають звідти всі сюди дуже похудавші, істощенні. Всім, і недосипом, і нервами, і недоїданням. Волонтери розповідають, що потреби для військових постійно змінюються. До прикладу, з приходом весни називатить гумове взуття. В самих цих окопах, в бліндажах, там сантиметрів 20 води стояло, хлопці черпали цинками, виливали ту воду. Якщо немає гумових чобіт, в які ми там вставляли валянки, от, і, то там ну, людина день-два в тій воді і бронхіт, от, багато людей хворіє. На труднощі хлопці не звикли нарікати. Серед них панує оптимістичний настрій. З нами Бог, за нами правда. І слава Україні, герої не вмирають. Ми звідси не підемо. І Україну ми не віддамо. Слава Україні!